17:00 в Україні. Час новин на Суспільному Волинь. У студії Оксана Євпак. Вітаю. У Володимирі-Волинському сьогодні провели в останню путь Юрія Хоміка. Солдата 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого вбили в зоні проведення операції об'єднаних сил на Луганщині 14 листопада. У цьому будинку на вулиці Зимнівській Юрій Хомік жив разом із матір'ю. Провести його в останню путь прийшли рідні, знайомі та військові 14-ї бригади, що дислокуються у Володимирі-Волинському. Сусідка Ольга Сиротюк розповіла, що знала його змалку. Пару будинків тільки було в околиці. От. Потім наш будинок побудували, і ото ми всі дружили разом. Ну, все разом, що. Шкоду разом робили, раділи разом, на річку разом бігали, в Фейсбуці. Побачила, що загинув, проплакала півночі, дуже важко, як брат був. Однокласниці Юрія Ольга Боярина і Людмила Тумік кажуть, що запам'ятали його доброю людиною. Чисто случайно в магазині розговорилися, то я б знала, що він пішов в АТО. От, і питалася його: Юра, чого ти другий раз йдеш? А він казав, каже, хто буде воювати, як не ми. Рідко зустрічалися, але так, скажімо так, як в школі, друзі були. Це ж тільки хороше можна сказати. Чого поганого не скажеш про нього. Людина пішла, каже, свій обов'язок виконувати. З 2017-го Юрій Хомік служив солдатом, був стрільцем на БМП. Мав контузію, після лікування повернувся до війська. Зі слів пресофіцерки 14-ї бригади Катерини Литвинчук, 14 листопада він отримав смертельне кульове поранення. Загинув на Луганщині, де завдання за призначенням виконує наша бригада на даний момент, і сьогодні в тому числі. Внаслідок ворожого обстрілу, це справжній патріот, це справжня людина з великої літери, це воїн. Повірте, що ми дуже тяжко переживаємо втрату кожного з наших побратимів. Від рідного дому військовослужбовця повезли на центральну площу Володимира Волинського. Труну із загиблим мешканці міста зустрічали, спустившись на коліна. Траурною ходою містяни пройшли до храму Віри, Надії та Любові, де відспівали Юрія Хоміка. Спочиватиме він на кладовищі в селі Зимному, там похований батько солдата. Загиблому бійцю 1 листопада виповнилося 56. З дружиною вони були розлучені, у них залишилась спільна донька. Павло Мельничук, новини на Суспільному, Волинь. До 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна загрожує нападникам, які напередодні близько 20-ї години увірвалися в приміщення ігрового закладу на проспекті Соборності у Луцьку, каже речник Нацполіції в області Віктор Гомоль. З його слів, двоє чоловіків у масках, погрожуючи адміністратору предметом, схожим на пістолет, викрали з каси 28 тисяч гривень. Нині нападників шукають. На місце події одразу ж прибули слідчо-оперативна група поліції, кінологи. У закладі нікого з відвідувачів на той момент не було, і тілесних ушкоджень нікому не завдано. За фактом розбійного нападу, поєднаного з проникненням у приміщення, слідчі Луцького відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Зауважу, що санкція цієї статті визначає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. У дію введено спеціального поліцейську операцію, проводяться всі необхідні заходи, спрямовані на встановлення осіб, причетних до скоєння цього розбійного нападу та притягнення їх до відповідальності. Сьогодні у Луцьку уклали тристоронню угоду з міською радою, City Card System та перевізником АТП «Луцьк», розповів Суспільному начальник управління транспорту та зв'язків Луцької міської ради Володимир Степанов. З його слів, подібні договори уклали загалом із 6 перевізниками, з яких один – Луцьке підприємство електротранспорту. Володимир Степанов каже, що не підписали документи про встановлення валідаторів дві організації – АТП-1 і АТП-10701. Вони обслуговують маршрути 11, 14, 19, 3, 9, 18 та 26. На сьогоднішній день не всі транспортні засоби обладнані, у нас обладнали всі 100%, це тролейбуси, частина обладнаних автобусів, з іншими перевізниками йде домовленості, вже зараз складаються графіки
постановки автобусів на дообладнання приладами. І в зв'язку з цим прийнято рішення, що можна буде розраховуватися за проїзд як електронним квитком, так і готівкою. Але це до 10 грудня 2019 року. Встановили на сьогоднішній день Тимощук, Коровицький і Ореховський. Вони підписали договори і встановили обладнання на своїх автобусах. Зараз йдуть перемовини, значить, підписаний договір перевізники, значить, Санрайз і АТП Луцьк. І зараз вони складають графік поставки автобусів на дообладнання. Володимир Степанов розповів, що в Луцьку є 52 тисячі пенсіонерів, електронні квитки отримали 27 тисяч людей, картки роздали усім школярам, студентам ще видають. З його слів, черг немає. Транспортник говорить, що на Луцькому підприємстві електротранспорту створили службу контролю з 9 людей. Вони пройшли навчання, мають прилади для контролю оплати проїзду та працюють на маршрутах. Тринадцять проєктів переможців реалізують у рамках бюджету участі у Луцьку 2020 року. Про це кореспондентам Суспільного розповів директор департаменту економічної політики Луцької міської ради Анатолій Смаль. Детальніше про проекти і їх вартість розповість Олена Собець. Лучанка Ярина Стельмащук проживає на вулиці Чорновола, 2А. Вона автор одного із 13 проєктів, що перемогли у конкурсі бюджету участі. Розповідає, наступного року за кошти міста у дворі її будинку встановлять підземний сміттєвий контейнер. Буде в землі такий спеціальний бак, ємкость його так, як 5 таких простих смітників. Він буде один, зверху такий буде стояти така просто коробочка, там буде педалька, нажимаєш на педальку і воно відкривається, туди кидаєш сміття. Там буде сонячна батарея, він на сонячній батареї, Комутранс буде собі бачити, чи їм потрібно їхати за сміттям, чи не потрібно, коли він переповнений, коли він не переповнений. І рядом отут ми хочемо посадити квіти, щоб рука не піднялася, комусь якийсь кульок положити. Проєкт зі встановлення підземного контейнера – шоста ідея Ярини Стельмащук. У попередні роки реалізовані її проєкти зі вкладання бруківки та встановлення камер спостереження біля під'їздів, освітлення пішохідної доріжки, озеленення вулиці. Лучанин Володимир Луцик показує місце до входу у парк культури і відпочинку імені Лесі Українки. Тут в неділю пройтись нереально, тут завжди наставлено купу машин, часто цей шлагбаум закритий. Він зареєстрував проєкт з облаштування пандусів у парку. Тема інклюзія, вона мені особисто болить, в мене дитинка є з церебральним паралічем, тому для мене це як обов'язок щось в Луцьку змінювати в цьому напрямку. Говорили про вхід в парк і говорили підйом і спуск до дамби. Серед проєктів переможців – організація та проведення у березні всеукраїнського турніру з рукопашного бою «Рубіж», розповів голова Ради Волинської регіональної федерації рукопашного бою Сергій Гузов. І 20-й ювілейний турнір спонукав нас до того, щоб звернутись за підтримкою до громади Луцька. Розробили ми проєкт і сподівалися, що нас підтримує багато лучан. Так і сталося. Ми плануємо запросити всі команди, які протягом 20 років брали участь в нашому турнірі. 2020 року в обласному центрі буде організовано інші ідеї. Директор департаменту економічної політики Луцької міської ради Борис Смаль каже, від часу голосування вперше відокремили освітні заклади. Навчальні заклади, як показала практика попередніх років, мають набагато більший ресурс для голосування. Щоб всіх лучан поставити в рівні умови, в цьому році саме 20% лише від бюджету участі мали право на них претендувати освітні навчальні заклади. Зі слів Смаля, загальна вартість проєктів – майже 3 мільйони гривень. Це кошти бюджету міста Луцька, які відповідно до рішення Луцької міської ради про цю програму бюджету участі виділяються щороку на от такі змагання містян. Фінансують платники податків. Учасники проєкту не фінансують, але вказують, куди використовувати кошти. Максимальна вартість кожного проєкту – 250 тисяч гривень. Є і дешевші. Залишок з проєктів – приблизно 130 тисяч гривень – повернуть у бюджет міста. Олена Собець, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк. У Луцьку змагаються студенти за звання кращого у номінаціях «Швея», «Кулінар», «Слюсар» та «Зварювальник». Відбірковий етап до всеукраїнського конкурсу професійної майстерності стартував сьогодні.
Триватимуть змагання 6 днів. Загалом у конкурсі візьмуть участь 34 студенти віком від 18 до 22 років, розповіла Суспільному керівниця обласного управління освіти Людмила Плахотна. З її слів, до відбору на всеукраїнський конкурс долучилися 12 закладів професійно-технічної освіти Волині та 4 коледжі. У перший день відбору свої вміння демонстрували 15 студенток у напрямку «Технологія моди». За два дні дівчата мають виготовити 3 авторські сукні. Одна з учасниць відбору, 18-річна Ірина Герасимчук, розповіла, майбутні моделі одягу продумувала 2 тижні. Я готувала зі своїми викладачами, ми вчились робити макетування, ескізи, пошиття, малювання вузлів. Це одна із актуальних професій на даний час, і це дуже класно і круто, коли ти можеш бути в цій атмосфері, щось творити. Є 3 члени журі і 4 експерти, які безпосередньо теж дивляться за тим, слідкують за тим, щоб робота велася на належному рівні, щоб оцінювання було, скажімо, неупередженим. Дивитись, на що ми будемо? Звичайно, будемо дивитись на креативність, на свіжі думки. Завтра на базі Вищого професійного училища стартують змагання у компетенції «Кондитерське мистецтво», розповіла керівниця управління освіти області Людмила Плахотна. Переможці кожного напрямку сформують регіональну команду для участі у 2-му етапі всеукраїнського конкурсу професійної майстерності, який відбудеться у травні наступного року. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин дивіться о 19:00. Лишайтеся на каналі «Суспільне Волинь». Гарного вечора!